Рекордний контракт у світі спорту підписав мексиканський боксер Сауль Альварес. Згідно з умовами документа, за наступних 5 років спортсмен отримає 365 мільйонів доларів. Він проведе 11 боїв і, крім головних гонорарів, отримуватиме ще й премії. Таку вигідну пропозицію боксерові зробив один із стрімінгових сервісів. Попередній рекорд належав бейсболісту Джанкарло Стентону. Його контракт передбачає суму у 325 мільйонів доларів, щоправда, за 13 років.